Зрозуміло, що карантин – це не канікули, на жаль. Сидіти вдома протягом довгого часу нелегко. Діти вже встигли засумувати по школі і вчителям, і особливо по спілкуванню з друзями. Але наберімося терпіння, карантин не назавжди. А щоб витратити вільний час з користю, ми продовжуємо наші дистанційні уроки з кращими вчителями міста. Вчимося разом! Доброго дня, учні третіх класів! Мене звати Снісаренко Олена Миколаївна, і сьогодні разом із вами ми проведемо урок української мови. Тема нашого уроку – відмінювання іменників. Метою нашого уроку є ознайомитись з поняттям відмінювання і з системою відмінювання іменників запитаннями, назвами відмінків. Тож беріть, будь ласка, з собою уважність, кмітливість, спостережливість та активність. Перед тим, як ми розпочнемо вивчати тему нового уроку, давайте повторимо те, що вивчали раніше. Подивіться, будь ласка, на екран. На екрані ви бачите ребус. Подумайте і розгадайте, що на ньому зображено. Дійсно, це білочка. Слово «білочка» – це іменник. Воно відповідає на питання «хто?». З якої букви починається слово «білочка»? Слово «білочка» починається із букви «Б». Пропоную вам каліграфічно прописати буквосполучення великої літери без маленькою «бі», «іл», «очка» та слово «білочка». Скажіть мені, будь ласка, що таке іменник? Іменник – це частина мови, яка вказує на назву предмета і відповідає на питання «хто» або «що». Давайте ми з вами згадаємо рід іменників. Іменники бувають чоловічого роду, жіночого роду та середнього роду. Іменники чоловічого роду ми можемо замінити словами «він», «мій», «цей». Наприклад, «дуб», «ліс», «гриб». Іменники жіночого роду ми можемо замінити словами «вона», «моя», «ця». Наприклад, «шишка», «гілка», «ягода». Іменники середнього роду можна замінити словами «воно», «моє», «це». Наприклад, «листя», «лушпиння». Зверніть увагу на екран. На екрані ви бачите іменники. Розташуйте іменники «лисиця», «вовчиня», «ведмідь», «білка», «зайчиня», «кабан» у три стовпчики за родами. Давайте перевіримо. До іменників чоловічого роду ми віднесли іменники «ведмідь», «кабан». До іменників жіночого роду ми віднесли іменники «білка», «лисиця». До іменників середнього роду ми віднесли іменники «зайчиня», «вовчиня». Скажіть мені, будь ласка, яким іменником ми можемо об'єднати ці слова? Дійсно, іменником «звірі». Звірі – це істоти. Кожна істота має свій рід і відповідає на питання «хто?». Іменники мають число. Іменники, що називають один предмет, вживаються в однині. Іменники, що означають два або більше предметів, вживаються у множині. Наприклад, білочка – білочки. Зверніть увагу, чим відрізняються наші слова. Наші слова відрізняються закінченням. А зараз, діти, ми переходимо з вами до вивчення нового матеріалу. Прочитайте, будь ласка, текст. Скажіть мені, будь ласка, чого не вистачає в нашому тексті? В нашому тексті не вистачає закінчення. А тепер подумайте, яке закінчення ми маємо дописати в наших словах. Давайте перевіримо. Звичайно,
Непосидючу білку часто називають лісовою пустункою. Особливо багато роботи білка має восени, адже на зиму білці треба зробити запаси їжі. Запам'ятайте, закінчення служить для зв'язку слів у реченні. Зміна закінчень іменників в реченні називається змінюванням за відмінками. В нашому чарівному лісі живуть не тільки звірі, а ще й чарівні брати-гноми. Зараз ми з вами послухаємо цікаву казочку про наших братів. Жили-були в місті іменник семеро братів-відмінків. Всі вони між собою були дуже дружні. Часто любили грати в словесні ігри, ставлячи до слів різні запитання. Найстаршого звали Називний. Він був головний і завжди всі слова, які до них приходили, запитував: «Хто ти? Що ти?» Його брат Родовий завжди був у пошуку. Він постійно когось або щось шукав і ставив всім запитання: «Кого нема? Чого нема?» Найщедрішим був давальний відмінок. Він завжди хотів з кимось поділитись і запитував: «Кому дати? Чому дати?» Найбільше таланило для знахідного відмінка. Де б він не був, завжди щось знаходив. Правда, не завжди знав, що, тому всім ставив запитання. Кого або що я знайшов? Орудний відмінок часом гнівався на старшого брата через те, що сам хотів всіма керувати, тому постійно запитував: «Ким або чим я буду керувати?» Місцевий відмінок був дуже розумний і завжди знав своє місце. Він повинен був дізнатися, на кому прийшли, на чому приїхали. Він завжди вказував на місце і стояв переважно з іменником. Місцевий відмінок був дуже розумний і завжди знав своє місце. Він повинен був дізнатися, на кому прийшли, на чому приїхали. Він завжди вказував на місце і стояв переважно з прийменником. А найменший, сьомий брат-відмінок, називався Кличний. Він був дуже скромний, нікому і ніколи не ставив запитання, але завжди кликав на допомогу. До братів-відмінків часто приходили слова в гості. І з кожним відмінком вони набували різної форми, проте їхнє значення від цього не мінялося. А тепер, діти, подумайте, будь ласка, про яких братів-гномів саме йшла мова в нашій казці? Дійсно, про відмінки. Давайте ми з вами згадаємо, скільки ж відмінків ви почули в нашій казці? Дійсно, їх є 7. Назвіть ті відмінки, які ви запам'ятали. Подивіться уважно на слайд. Назвіть ті букви, які ви бачите на екрані. Н, Р, Д, З, О, М, К. Скільки букв назвали? Ми назвали 7 букв. Це не просто дібрані букви. Ними починаються слова, назви відмінків. Давайте разом прочитаємо назви відмінків і на які питання вони відповідають. Називний – хто, що, родовий, кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому, кличний відмінок, зверніть увагу, що він питання не має, тому що кличний відмінок вживається як звертання. Ви, напевно, діти, трохи втомились, тому зараз я пропоную вам трошки відпочити, а допоможе нам у цьому цікава фізкульт-хвилинка. Верхи вниз, верхи вниз, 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 вниз. Верх, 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 вниз, вниз, вниз.
вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, право повернись і кругом. Оскільки, діти, ми з вами дуже добре відпочили, саме час попрацювати із цікавим текстом. Прочитайте, будь ласка, самостійно текст. Давайте прочитаємо його разом. Білка вистрибнула з дупла, хвіст у білки розпушився, розправився. Він допоміг білці спуститись вниз по гілках. Ми потайки стерегли білку очима. Ніхто не наважувався рушити за білкою, щоб не сполохати. Легенький вітер ворушив на білці шубку. Скажіть мені, будь ласка, про кого йде мова в нашому тексті? Мова в нашому тексті йде про білку. Зверніть увагу, як змінюється слово «білка» з різними словами. На які питання воно відповідає? А тепер, діти, я пропоную вам виконати перше завдання. Вам потрібно виписати іменник «білка» із зв'язаними з ними словами за зразком. Наприклад, «вистрибнула хто?» Білка. І виконати друге завдання – списати перше і друге речення вправи, підкреслити головні члени речення. Давайте нагадаємо, що головні члени речення – це підмет і присудок. Підмет ми підкреслюємо однією рискою, присудок – двома. Давайте перевіримо. Вистрибнула хто? Білка. Хвіст у кого? У білки. Допоміг кому? Білці. Стерегли кого? Білку. Рушити за ким? За білкою. Ворушив на кому? На білці. Давайте перевіримо друге завдання. Білка вистрибнула з дупла. Хто? Білка. Що зробила? Вистрибнула. Підмет білка. Присудок вистрибнула. Друге речення. Хвіст у білки розпушився, розправився. Що? Хвіст. Що зробив? Розпушився. Що зробив? Розправився. Якщо ви невірно виконали перше і друге завдання, будь ласка, перевіряйте та виправляйте. Діти, візьміть до уваги і запам'ятайте. Зв'язуючись з іншими словами в реченні, іменники змінюють своє закінчення. Зміна закінчень іменників в реченні називається змінюванням за відмінками.
До іменників, що є назвами істот, людей і тварин, ставимо питання «хто», «кого», «кому», «ким», «на кому». До всіх інших іменників ставимо питання «що», «чого», «чому», «чим», «на чому». Початкова форма іменника – форма називного відмінка однини. А тепер, діти, зверніть, будь ласка, увагу на екран. Подивіться і запам'ятайте, як скорочено ми позначаємо назви наших імен. А тепер, діти, подивіться уважно на екран. І запам'ятайте, як скорочено ми позначаємо назви наших відмінків. Зараз я пропоную вам провідміняти слова «білка» та слово «ягода». І нагадайте, будь ласка, які питання ми ставимо до істот, які питання до неістот. Називний – хто? Білка. Родовий – кого? Білки. Давальний – кому? Білці. Знахідний – кого? Білку. Орудний – ким? Білкою. Місцевий – на кому? На білці. І кличний – білко. Називний – що? Ягода. Родовий – чого? Ягоди. Давальний – чому? Ягоді. Знахідний – що? Ягоду. Орудний – чим? Ягодою. Місцевий – на чому? На ягоді. Кличний відмінок – ягода. Зверніть увагу і запам'ятайте, що при відмінюванні іменники змінюють своє закінчення. А тепер, діти, послухайте хвилинку цікавинку. Ще грецькі вчені помітили, що іменники мають свою основну форму – пряму, а також непряму відміну від прямої. Ці відміни від прямої форми утворили категорію відмінка. У сучасній українській мові категорія відмінка об'єднує 7 повноправних відмінків, у тому числі кличний, який чи не найбільше передає специфіку української мови, але довгий час вважався лише кличною формою. Зараз я прочитаю для вас вірш, а ви уважно слухайте, які є відмінки, на які питання вони відповідають і що вони означають. Всім, щоб грамотно писати, 7 відмінків треба знати. Називний завжди питає, хто і що, це кожен знає. Родовий повідомляє, нам кого, чого немає. Все давальний повручає, лиш кому, чому спитає. А знахідний радий знов, він кого і що знайшов. Десь орудний забарився, ким і чим він натрудився. І місцевий скаже знову, ви на кому і на чому. Кличний кличе всіх завзято нові віршики вивчати. Запам'ятайте, будь ласка, діти, що відмінків є 7. Лише кличний відмінок не має питання, тому що він є звертанням. Вашим домашнім завданням буде провідміняти іменники, відгадавши загадки. Стоїть при дорозі на одній нозі, і шапочку має, та нікого не вітає. Що це? Це гриб. Іменник гриб відповідає на питання «що?». В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить. Спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Це їжачок. Давайте нагадаємо, що їжачок – це істота. Він відповідає на питання «хто?». А тепер, діти, давайте ми підіб'ємо підсумок нашого уроку. Скільки всього є відмінків? Відмінки всього є 7. Назвіть їх за порядком. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Що означає провідміняти слово? Подумайте, який відмінок не має питання. Що треба зробити, щоб визначити відмінок іменника? Для того, щоб визначити відмінок іменника, потрібно правильно поставити до нього питання.
Чи був для вас урок цікавим та корисним? Сподіваюсь, що так. На цьому наш урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До побачення! Я впевнена, що цей урок був корисним. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось на наступному уроці.